Возити пасажирів знову нерентабельно, принаймні так стверджують львівські перевізники. Вони вкотре пропонують підняти вартість проїзду в міських маршрутках. З посадовцями вони зійшлися на ціні у 8 гривень. Та чи згодні мешканці? Дивіться далі. Ще два тижні тому львів'ян почали готувати до чергового підняття цін на проїзд у маршрутках. Питання доволі наболіле, тож близько сотні містян зібралися на громадські слухання. І без скандалів, взаємних звинувачень та цілих театральних перформансів, звісно, не обійшлось. Ініціатор слухань Юліан Лакатош, який пропрацював перевізником понад 60 років, емоційно переконує: якщо ми хочемо, щоб на маршрути виїжджали хоч якісь автобуси, піднімати вартість проїзду слід негайно. Ви рано встаєте, їсте, і машина так хоче. Вона хоче запчасть поміняти. Ви штуфлі хочете поміняти? Хочете. Ви сорочку хочете поміняти? Хочете. А вона коштує гроші, так і машина. Головна причина підняття цін, зазначає чоловік, це неконтрольоване зростання вартості деталей та матеріалів до маршруток і автобусів. На збитковість перевезень у Львові скаржаться і в міськраді. Новий автобус на сьогоднішній день має собівартість перевезення 10 гривень, трошки більше. Коли ТП-1 має тариф 7 гривень, який жорстко контролюється, регулюється, то це не дає можливість розвиватися комунальному перевізнику. Але звідки беруть ці цифри, сказати важко, бо пасажиропотік в місті не вивчений. Тому звіти та обрахунки дохідності перевізників у багатьох людей викликають великі сумніви. Щоразу вони представляють якісь цифри, які вони бідні, нещасні, ті перевізники, які вони збиткові. Звідки вони беруть ці цифри? Вони їх з неба беруть чи як? У нас немає обліку. Жодного обліку, ніякої готівки не йде. Всі їздять просто так, на віру. Люди також зазначають, після попереднього підняття цін на проїзд якість послуг перевізників суттєво не покращилась. Я думаю, що і львів'яни також не будуть проти, щоб наш мер проїхався цілий день в маршрутках. Я навіть готовий стояти, і він хай стоїть, особливо в час пік. Це буде нормально. Я думаю, що ви також таке рішення підтримуєте. Для адекватних результатів треба хоча б місяць поїздити. За один день він нічого не побачить. Тим не менш, результати голосування були такими. З 94 зареєстрованих учасників за підняття вартості проголосувало 43 людей. Ще 37 віддали свої голоси проти. Решта ж не дочекалися закінчення засідання. Необхідної кількості голосів підтримки не набрали, тому рішення підвищувати тариф не прийнято. Що сьогодні було досягнуто, те, що спільних перевізників і в пасажирів, що потрібно змінювати. Одна біда, що одні люди розуміють, що ця зміна має бути двостороння, інша біда, що інші люди хочуть знайти тільки того, хто фактично винен в тому, що не виходить. Та зважаючи на те, що громадські слухання мають тільки рекомендаційний характер, останнє слово залишиться за членами виконкому. Чи бути ціні у 8 гривень, дізнаємося зовсім скоро. Василь Сорока, Любомир Чайка, «Правда тут».